Думаєте, забагато перцю? Сьогодні навіть замало, адже наш герой гострий, мов сокира війни. Аліменщик, подонок, негодяй, нацист, фашист, посмотрите, кинув дітей і так далі. 3 роки тому він влаштував стрифтиз перед будівлею суду, а сьогодні вже готовий оголити душу. Була спроба отруєння, це був ад, пекло. Це було 4-4,5 роки пекла. На каву з перцем ми запросили шоумена Антіна Мухарського, щоб розпитати, як йому живеться за кордоном та хто винен у смерті його дитини. Доброго дня, Антін. Так. Раді бачити ви з подарунками? Ні, та це потім я вам. Потім? Ну давайте починати. Антін Мухарський. Актор, телеведучий, письменник, поет, співак. Творчий псевдонім Орест Лютий. Вік 51 рік. Рідне місто – Київ. Екс-дружина – телеведуча Сніжана Єгорова. Нинішня дружина – мистецтвознавець Єлизавета Більська. Батько 5 дітей. Антін, ми раді сьогодні вас вітати на нашій каві. Дякую. Але кава трошечки з перцем. Ви готові? Я не боюся. Коли ви вранці прокидаєтесь, чи любите ви пити каву? І нам цікаво, де ви прокидаєтесь, в якій країні? Сьогодні я прокинувся в Україні. А тиждень тому я прокидався в Туреччині, а місяць тому я прокидався в Німеччині, а до того я прокидався в Америці і Канаді. Я зараз веду таке життя мандрівного митця. Але куди б Антіна не занесло? Ранок шоумена завжди починається з відвертого ритуалу. Я виходжу голим і йду до вікна. Я ходжу і співаю там пісні, знаєте, якісь навіть від дитинства, які мені бабуся співала, цыпленок жарений, цыпленок варений. От я, якщо ця пісня починається мій ранок, то значить день задався. Якщо я починаю співати щось німецькою, то це значить взагалі настрій у мене фантастичний. Там «Ізальцбрахте дервельден фріден, дермах дер совєт уньйон». Після акту екзибіціонізму задоволений Мухарський декілька годин снідає. Людина має йти до того, щоб побудувати своє життя з довгими, смачними сніданками і тривалим розпиттям кави. Яку каву? Я бачу, ви капучино любите. Так, так, це мене дружина призвичайла. А після сніданку можна і попрацювати. Останні 2 роки Антін з дружиною живуть у Туреччині. За кордоном шоумен написав нову книгу. І ми перші, кому Мухарський показав своє Троєщинське Євангеліє. Хочеться поговорити про книгу. Тим більше вона тільки-тільки щойно з'явилася, ще гаряча, тепленька. Вона гаряча. Я вам розкажу, що цей примірник ми ще годину тому забирали з-під пресу. Тут таке тиснення золоте, і він в унікальному єдиненькому екземплярі зараз. Я вам скажу, його подарую. Вона складається з 33 писнів, 33 таких псалми. Сага Троєщинське Євангеліє пов'язує одну родину. Тут є реальні персонажі, там Дмитро Гордон описується, там редакція журналу «Віва», описується там Оля Суська, пробігає десь, як там героїня бульвару Гордона. Позитивно чи? По-всякому. О, є такий, є така, знаєте, є така, такий жанр. От він скандальний, бульварний, книга «Помста». Я знаю, що частина там присвячена у цій книзі ще вашому періоду, коли ви 12 років працювали у театрі. Так, що... багато хто знає мене як чувака там «Ви ще не в білому, тоді ми йдемо до вас», або там радикального співочого професора антропології Ореста Лютого. Ні, друзі, в мене класична театральна освіта, 12 років в театрі Лесі Українки, купа головних ролей, 2 театральні пекторалі, але це нікому не цікаво, це знаєте. Всім цікаво, що я там вдягнений і як у мене там складалися стосунки з моїми колишніми дружинами, і взагалі аліментник, а я ще аліментник, наркобарон. От, і взагалі фашист, націоналіст і все таке. Але про усе по черзі. Останні роки Мухарський реабілітувався після тяжкого розлучення зі Сніжаною Єгоровою в Анталії, де він попросив політичного притулку. У вільний від байдикування та написання книг час Антін вчив турецьку мову. У мене дружина, вона ж лінгвіст, філолог, вона ж та і вчитель суворий дуже. Я дуже люблю, коли у мене є суворий вчитель. З нагайкою так приходять, починає мене шмагати і казати «Труче оріньором». Це що? Вчи турецьку, подонок, негодяй. Ми собі придумали, що ми всю зиму будемо сидіти
в Туреччині і вчити турецьку мову. І от якраз 13 грудня в ніч приходить великий ху**. Саме у цей день правоохоронці вдерлися до київської квартири шоумена і провели там обшук. Виявилося, що люди, які орендували у Мухарського житло, були наркоторговцями. Ви це не знали про це? Звичайно, не знав. Тому що ми квартиру здаємо офіційно, здебільшого це ФОП дружини здає офіційно квартиру, ми платимо з цього податки і так далі, тому подібне. Зараз Мухарський здав свою квартиру іншим людям. Гроші від нерухомості – головний дохід митця. Також він заробляє на книгах та гастролях Україною і Америкою зі своїм музичним ансамблем «Сталін und Гітлер капут». З чоловіком завжди поруч його кохана дружина Єлизавета. Дуже багато ви розказуєте про дружину. Розкажіть, як ви познайомилися? Ми познайомилися на художній виставці в Арсеналі, в 10-му чи в 11-му роках. Там у нас поруч були стенди Союзу вольних художників з проєктом «Жлобарт» у нас був. І поруч стояв стенд Сергія Пояркова. А вона мистецтвознавець, і вона з Сергієм співпрацювала на той момент. Але наші стосунки, вони почалися в знаменну дату 24 серпня 2014 року. День Незалежності. Ми працювали, на той час я вже, майже розлучені. Я офіційно подав на розлучення, і вже ми півтора року з колишньою дружиною не були подружніми подружжям. Зі своєю колишньою Сніжаною Єгоровою шоумен прожив у шлюбі 9 років. І ще 4,5 між ними тривала судова тяганина. Адже Вантіна зі Сніжаною троє дітлахів. І за шлюбним контрактом у разі розлучення чоловік мав сплачувати по $1000 аліментів кожному. Коли в квітні-травні 2014 року, це вже був початок війни, я розумію, що мій проєкт на DVI закрили, а концертів нема, нічого нема, прибутків нема, почалася інфляція катастрофічна. Тобто долар коштував 8, потім 12, потім 18 і потім. Да. 24 тисячі я сплачую, так? Але рахують по курсу долару на день НБУ. Це дійсно там... Були моменти, коли боргів було там щось за 2,5 мільйони гривень. Ого. Розумієте? І мене заганяли реально в боргову яму, по всіх усюдах носилися. Боржник, ату, алімінчик. Алімінчик, всі під'єдналися до цього, алімінчик, подонок, негодяй, нацист, фашист, посмотрите, кинув дітей і так далі. Я ледь не, як то кажуть, взагалі... не опинився, в тюрмі чи десь ще. Тобто це була реальна рейдерська атака на там, всю нерухомість, на моє життя, зрештою. Це було серйозно. Якось о 7 ранку в помешкання батьків Антіна увірвалися на відомі, щоб арештувати нерухомість, чверть якої належала Мухарському. У мами серцевий криз, батька забирають в лікарню, розумієте? І ти стаєш просто як цей кот Леопольд, який наковтався звіріна. Тобто ти вже теж починаєш. Тут ти притворишся, у тебе ікла такі виростають, так шерсть так на загривку, ти притворишся на такого кабана, який готовий вбивати. І розумієш, що це не життя, а на смерті йде історія. І ці всі всякі чорна земля, соль, там якісь волоси, пір'я чорної курки знаходилося. Звичайно, а як же. Я не буду там казати, там була спроба отруєння. Це був ад пекло. Це було 4-4,5 роки пекла. У цей період Антін навіть думав про самогубство. Ви знаєте, стан перманентного самогубства – це нормальний стан для митця. Один там якийсь нервовий зрив, і а що, от ідеш Московським мостом, прих в воду, і все, і як то закінчилося. Біла смуга почалася у житті Антіна після того, як він повісив труси на будівлю суду. Єдине, про що чоловік жалкує сьогодні, що не може нормально спілкуватися з дітьми. Це відбувається так. Так, котичок, звісно, приходи. Аріна, прийшов твій біологічний отець. Пойдіт, коли Андрійко сказав, яких я дуже люблю, розумієте? Я про них думаю кожен день, вони мені сняться ледь не щоночі. І коли ти приходиш, і тобі син 12 років, отаким, знаєте, відпрацьованим текстом, як його навчили, согласно статті
кодекса соціального 182, там те з такими очиськами, воно дивиться на тебе наляканими, і те, що от навчили йому там юристи казати, от, папа, не приходи більше, тому що ми не хочемо тебе бачити. Антін зізнається, що вже півтора року не бачив своїх трьох молодших дітей. Я намагався подзвонити і списатися з Андрійком, і старшим, ну тому що він найбільш свідомий, скажімо так. От, все заблоковано, жоден контакт не відповідає, і засобів комунікації у мене нема. А от з доньками від першого шлюбу Антін завжди на зв'язку. До речі, чоловік вже написав заповіт, де усе зароблене порівну розподілив між своїми п'ятьма дітьми. Якщо зі мною щось трапиться, то вже хай далі розбираюся собі. Так, у вас п'ятеро дітей, але я знаю, що могло бути шість. Кажуть, що під час чергової сварки у Єгорової на п'ятому місяці вагітності почалися передчасні пологи, і вона втратила дитину. Чому так сталося, що хто винен у тому, що померла дитина? Це обупільна якась історія. Тобто, коли дві творчі, емоційні людини входять в конфліктний клінч, то завжди винні обидві людини. Угу. Зараз не можу вам відповісти, я ж кажу, що хто винен. Ми винні обоє. Ви не вже ходили тоді до психологів, ви самі її переживали? Я сам її переживав з собакою. У мене був пес, я купив собі собаку. Mm-hmm. І от, зрештою, тільки моя собака знала про всі плачі дорослого чоловіка, які трапляються з дорослими чоловіками. Останні роки Антіна підтримувала нова дружина, з якою він встиг не тільки розписатися, а й повінчатися. Минулого року колишня Мухарського, Єгорова, також заявила, що заручена. І Антін здогадується, хто цей чоловік. Увага! Вперше на телебаченні. Історія однієї зради, про яку Антін випадково дізнався на гастролях у Канаді. До мене підходить жінка і каже, ви знаєте, що ваша колишня дружина там зруйнувала мою родину? Як? Ага. І з'ясовується, що у мене був друг, товариш, з яким ми вчилися в театральному інституті. Він був родом з Кривого Рогу. І все життя він тримав на мене злобу за те, що я, мовляв, киянин, такий мажорний весь, а він обичний там хлопчик. І це проявилося тим, що в 13-му році він почав проти мене гру за допомогою моєї колишньої дружини, зливаючи інформацію і так далі. Коли у нас почала розвалюватися родина, він приїхав сюди, і вони разом оці всі плани будували по тому, як віджати у мене майно, і як взагалі переїхати потім до Канади, до Америки. Дізнавшись про цю історію, Антін заборонив своїм дітям перетинати кордон. Тому що колишня дружина неодноразово казала, що вона планує їх вивезти до Америки або до Канади. Це звучало... До того чоловіка? Я так розумію, що так. Тому існує і досі небезпека того, що діти опиняться за кордоном, і я їх вже більше ніколи не побачу. А зараз Антін зробив висновки зі своїх попередніх стосунків і у новому шлюбі вже не хоче допускати фатальних помилок. Повага, любов, підтримка і, що саме головне, одні паролі від Фейсбук-сторінок, телефонів, смс-менеджерів і так далі. У попередньому шлюбі також паролі були відкриті? Ні. Це було закрите таке, знаєте, середовище, де кожен... То довіри не було? Ні, довіри. Я забув одне ще базове головне слово. Довіра. Повага і довіра. Чи плануєте ви зараз зі своєю дружиною, коханою, ще дітей? Ні, не планую. Ні, планую. Свідомо. Свідомо. А в неї є діти? Нема. Тобто ми живемо одне для одного. І я взагалі вважаю, що чоловік і жінка мають жити одне для одного. Вони є парою. Тому вам дякуємо за відверту розмову. Дякуємо, що ви до нас прийшли. І бажаємо в першу чергу здоров'я. І дати дуже хочемо, книжечка, щоб ви нам книжечку підписали. Дякую вам дуже. Зараз я підпишу вам книжечку. Перший примірник Троєщинського Євангелія. Кримінально-містичної саги. Програмі «Зірковий шлях» від автора.